коли був місяць, більше місяця тут зруйнований, тих служб, що були вчора, їх взагалі нікого не було і нікого не цікавили, як прийде пожежна машина, швидка допомога. У нас теж тут є діти, є вагітні жінки, є старики, яким потрібна якась допомога. Тетяна Космик живе у селі Євгенівка 56 років. Жінка говорить, понтонний міст ламається чи не щотижня. Нам дуже потрібний цей міст. Тому що навіть їхати в лікарню, їдеш, везеш хвору людину, КамАЗ проїхав, зірвав желізо, ти осталася тут, все. І той міст півдня роблять. Ми на сьогоднішній день нікому не нужні. І Снігурівській владі ми там точно не нужні. Коли були свої сільські ради, от тоді було все одне. Зараз зробили ОТГ, але ми його не нужні. На нас ніхто внимання взагалі не обращає на це. І якщо ми оставимося без оцього моста, ми будемо відрізані. Нам ніхто його не зробить. Директор сільськогосподарського виробничого підприємства «Снігурівське» Вадим Бєлік говорить, стан переправи, яка є на сьогодні, робить неможливим проведення господарської діяльності. Об'їхати річку Інгулець можна лише через сусідню Херсонщину близько 100 кілометрів. Підприємство в минулому році було направлено запити до державних органів влади з наміром, що підприємством є бажання встановити понтонний мост за власний кошт. Були направлені запити в облдержадміністрацію, райдержадміністрацію, в МЧС, в екологію, ну, в низку інших державних органів. Жодного державного органу не було жодної відповіді про те, що не можна встановити на даному місці понтонний мост. Переправу планували встановити в 20 метрах від існуючої. Придбали міст, почали укріплювати з'їзд, говорить Вадим Бєлік. Протягом однієї години з усієї області з'їхалися всі можливі контролюючі органи. Хочеться відмітити, що хватило в них і ресурсів, і людей для того, щоб заборонити нам роботу. А коли стає питання ремонту наявного мосту, ніяких, ні одного чиновника, нікому він належить, нічого ми не можемо добитися. Фермер-одноосібник Олександр Король говорить, у кого не питав, всі жителі об'єднаної територіальної громади за встановлення нового мосту. Кому мішає цей міст? Оце, що будуть робити. По-перше, що? Чого? По цьому невозможно. У мене є комбайн старенький, але є. Трактор там є, своя техніка. Ось моя земля, ось можете зняти, оце мій кусок, це моя пшениця. Невозможно переїхати туди ні комбайном, ні трактором, ні сівалкою. Тому що, якщо і їдеш, воно, подивіться, вона туди не проходить, просто-напросто. В тому році так само їздили грузові машини, і понтонка навернулася, і він потонув. Ніхто не приїхав із місцевих властей допомагати. Допомагали місцеві орендатори, брали у них помпу, самі її туди переносили через перила, самі відкачували воду. Для будівництва переправи необхідно провести оцінку впливу на довкілля, говорить інспектор з охорони природного середовища Віктор Білов. Можливо, встановлені особи і мають дозвіл на зняття та перенесення родючого шару ґрунту. А на даний час у Державної екологічної інспекції Миколаївської області інформації немає. У цьому випадку мостобудування можливе у разі виконаної оцінки впливу на довкілля. За результатом проведення оцінки впливу на довкілля можливо побачити характеристики глибини річки та інше. Адвокатка товариства з обмеженою відповідальністю ПАЕК Олеся Сливко говорить, підприємство планує не будівництво, а встановлення тимчасової споруди. Якщо потрібно щось зробити, отримати якісь дозволи, але я особисто як юрист не розумію, які дозволи, бо компанія нічого не будує. Вона лише встановлює і так, вона там немає ніяких споруд, ми нічого не будуємо на земельній ділянці. Там хтось в коментарях каже, що ми знімаємо шар ґрунту земель, то ці землі не відносяться до цього призначення земель, де можна взагалі зняти який-небудь шар. Техніку, за допомогою якої почали підготовчу роботу для встановлення понтонного мосту, заарештували та залишили на березі під охороною.
На даний час будівельні роботи зупинені. З місця вилучена спецтехніка, два автомобілі КАМАЗ та екскаватор. Відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частиною 3 статті 197.1 Кримінального кодексу України, а саме самовільне зайняття земельної ділянки та самовільне будівництво, що передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років, а також за частиною 1 статті 239.1 Кримінального кодексу України незаконне заволодіння ґрунтовим покривом. Заступник Снігурівського міського голови Олександр Дубінін говорить, вже майже готовий проєкт нового стаціонарного мосту. На сьогодні я знаю, вже майже готовий проєкт. Зараз починається процес експертизи, де виділено гроші із обласного та державного бюджету. За коментарем кореспонденти Суспільного звернулись до Миколаївської облдержадміністрації. Начальник управління інфраструктури Сергій Сікорський відповів, до завершення карантину жодних коментарів не надаватимуть. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.